Доброго дня! На цьому коротенькому відео ми з вами взнаємо, як побудувати висоту паралелограму. Почнемо з визначення. Що ж таке висота паралелограму? Висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки сторони паралелограма до прямої, що містить протилежну вершину. Тобто, якщо я візьму будь-яку точку, наприклад, сторони BC, то з цієї точки я можу провести висоту, наприклад, до сторони AD. Або з цієї точки я можу провести висоту до сторони CD. Так? Але найчастіше ми проводимо висоту для вершин паралелограму. Тобто, якщо я візьму вершинку B, то з цієї вершини я можу провести дві висоти, одну до сторони AD, а другу до сторони CD. І давайте проведемо ці висоти. Тобто, спочатку за допомогою косинця та лінійки ваших зошита будуємо перпендикуляр, який буде проходити через точку B до прямої AD. Ось наш перпендикуляр. Шукаємо точку перетину цього перпендикуляра з стороною AD та сполучаємо відрізком вершину B та цю точку перетину. І можемо видалити, нам уже не потрібно тепер перпендикуляр з рисунка. Ось наша перша висота. Тепер давайте проведемо з цієї ж вершинки другу висоту до другої сторони CD. Так само, за допомогою косинця та лінійки будуємо перпендикуляр до прямої CD, що проходить через точку B. Ось він, цей перпендикуляр. Дивіться, перпендикуляр лежить за межами паралелограму. Що в цьому випадку потрібно робити, щоб знайти висоту? Потрібно продовжити сторону CD. Для цього ми проведемо пряму, яка проходить через точки C та D, та знайти перетин цієї прямої з перпендикуляром. Ось наша точка G, точка перетину. Тепер давайте продовжимо, сполучимо відрізком точки D та G, це наше продовження, та видалимо пряму. Ось наша пряма. І тепер сполучимо відрізком вершину B та G та видалимо перпендикуляр. Ось давайте позначимо прямий кут, ось він у нас, так? Та пунктирною лінією проведемо проміжок DG. Тепер давайте побудуємо висоту, проведену з вершини гострого кута паралелограму. Так само, проводимо перпендикуляр, який проходить через вершинку С до протилежної сторони, яка в нас тут є протилежна сторона, або сторона АБ, або сторона АД. Ось давайте почнемо зі сторони АД. Ось наш перпендикуляр. В ваших зошитах вам потрібно робити за допомогою косинця та лінійки. Так? Тобто, дивіться, знову наш перпендикуляр лежить поза межами паралелограму. Так само, продовжуємо, проводимо пряму, яка проходить через вершини А та Д, сторони АД, шукаємо точку перетину, ось буде наша точка перетину, так? Проводимо нашу висоту, це в нас буде С, І, так? Видаляємо перпендикуляр. Ось видаляємо перпендикуляр. Далі проведемо проміжок CID, так? Та видалимо нашу пряму. Ось ми її видалимо. Вона нам не потрібна. Відрізок ID, давайте ми його проведемо пунктирною лінією. Ось він.
І таким чином ось ми побудували висоту. Ось показали прямий кут, і наша висота – це i. І тепер нам залишилось провести висоту з вершини c до сторони AB. Так само. Беремо, будуємо перпендикуляр до сторони AB. Ось наш перпендикуляр. Знову цей перпендикуляр проходить поза межами паралелограма ABCD. Ось наша пряма. Шукаємо точку перетину. Ось наша точка перетину. Сполучаємо відрізками BG та так само відрізком CI. Витираємо допоміжні прямі. Це нам не потрібно. Відрізок BG представимо у вигляді пунктирної лінії, щоб показати продовження, так? Та покажемо, що кут CGB – це прямий кут. Ось таким чином ми побудували дві висоти, проведені з вершини C. Але ви пам'ятаєте, що за визначення ми не обов'язково маємо брати вершини паралелограма, щоб провести висоту. Ми можемо взяти любу точку, яка належить стороні паралелограма. Ось давайте візьмемо якусь точку, ну, наприклад, яка належить стороні BC, W. І з цієї точки ми можемо провести перпендикуляр до протилежної сторони. Ось давайте проведемо перпендикуляр, висоту до сторони AD. Ось ми її проводимо. Ось. Шукаємо, як завжди, точку перетину зі стороною. Сполучаємо відрізки. Ось сполучили відрізки. Та видаляємо перпендикуляр, який ми використовували для побудови. Ось наша висота. Добре, це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде Україна. До побачення!